Замість квартири – звалище. Дніпрянка перетворила своє житло на смітник. Оселя жінки у колишньому гуртожитку, тож від смороду і тарганів страждають і сусіди. Кажуть, господарка тягне до себе все – від меблів до ганчір'я. Зараз кімната забита непотребом аж до стелі. Синдром Плюшкіна, але як з ним боротись, знають наші журналісти. Будівля колишнього гуртожитку наскрізь просякнута смородом. І все це через одну невеличку кімнату на четвертому поверсі. Двері у неї на скотчі, на вірьовочках. Двері просто не витримують ваги сміття. Їх витискає в коридор. Зносити непотріб до оселі пенсіонерка Тетяна почала ще 20 років тому, коли її звільнили з роботи. Сократили її. І у нього, видимо, на почві цього вона немножко поїхала кришою. Вона не з мішками несе, вона несе от іменно маленький небольшой пакетик, одну тряпку, вторую тряпку. Кімната площею 18 квадратних метрів заповнена сміттям майже вщерть. До стелі залишилося сантиметрів 30, а на верхівці звалища ще й семеро котів. Навіть спати власниці немає де, тому ночує час від часу просто на підлозі у коридорі. Вона стоїть на віщі і наверх пригає, туди наверх залазить, та вона так спить. Это она сейчас залазит. А до этого она спала вообще вот тут на стульчике, возле комнаты или стоя в комнате вот так возле двери. Тетяна запевняє, це не сміття, а її приватна власність. То сусіди просто прискіпуються. Сусідам делать нічого, вот они суются. Никакого мусора у меня там нету. Вещи там и мои, и чужие. Окрім смороду, пожильці скаржаться й на тарганів та мух, що лізуть з кімнати Тетяни. Хто карандашом, хто порошком, ліпучки покупаємо, всякі ловушки. І хоч тамтешні мешканці неодноразово пропонували Тетяні допомогти викинути весь непотріб, вона проти. Комунальники лише розводять руками. Вони не мають законних важелів, аби примусово вивезти мотлих із гуртожитку. Тож запропонували людям, аби ті допомогли умовити сусідку на прибирання. Жильці і наш мастер проведуть з нею бесіду. Уговорят ее на какие-то совместные действия. И совместные действия в присутствии жильцов, наша, ну, и совместно наши сотрудники, частично разберем этот завал. Якщо не згодиться, потрібно йти до суду, аби там, виходячи з правил утримання будинку, дозволили вивезти сміття на звалище. Вони можуть скласти відповідні акти, зробити фото, відеофіксацію цих порушень, які є на сьогоднішній день, і посилаючись на правила утримання будинку прибудинкової території, хтось один або декілька із сусідів можуть подати відповідний позов. Та юрист певен, це тимчасове вирішення проблеми, бо, вірогідно, жінка збиратиме сміття і далі. Ще варіант – розшукати родичів Тетяни, щоб ті вмовили її на лікування у психіатричному закладі. Софія Москаленко, Антон Мачула, Денис Карпенко. Деталі.